Новорічні різдвяні свята пан Василь зустрічав на лікарняному ліжку у Берегівській райлікарні. У нього перелом та застегнового суглоба, а травму отримав, впавши на слизькому тротуарі. Закрив машину, повернувся і упав. Та такий, як льод, розумієте, дорога. Не чистять ні тротуари, ні вулиці. Його сусід по ліжку з тою самою проблемою. Ішов, упав, послизнувся, гіпс. Я теж саме упав на вулиці, був льод. Прямо на вулиці. Так був немножко спуск, і так я впав. Пан Іван із сусідньої палати впав на тротуарі і отримав перелом ноги у трьох місцях. Тепер на нього чекає операція. Поскользнувся, вах, почутився, гіпс, як казав. І таких у Берегівській ЦРЛ близько десятка. Як правило, на початку, коли випадає сніг і настає жолідиця, люди дуже обережні. Не виходять на вулицю, якщо і виходять, то дуже обережно намагаються пересуватися, послідуючому ця обережність кудись дівається, і вони травмують себе на жолядиці, падаючи, і відповідно з різноманітними травмами – верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, переломами. Серед жертв жолядиці і пан Віталій, який потрапив у ДТП. Некероване на слизькій та неочищеній дорозі авто просто знесло з автошляху. З'їхали з Ужгорода до Берегівського району, всі дороги були почищені, посипані. Заїхали в Берегівський район, село Гать. Сплошне скло, нічого не чищено, не сипано. Слизька дорога була, нерівне покриття асфальту з горбами, машину понесло і все. Дякуючи нашій місцевій владі Берегівського району, знаходжуся в лікарні вже четвертий тиждень з переломом таза в трьох місцях. Як у самому місті, так і в селах району ситуація однакова. Дороги переважно наче скло. Навіть у центрі Берегова, біля міської ради та багатьох державних установ слизько. Зимові шини не рятують, машини все одно заносить, а на поворотах водіям взагалі важко виїхати. Автівки буксують і дрейфують. Водії не перестають скаржитися на комунальників. У нас взагалі не чистять. До сього 10 кілометрів переїдемо, а там, як будто, зима нету, за границю. Так там же теж зима не. Тротуари теж не в кращому стані. Тож відповідним службам варто звернути увагу на стан доріг та пішохідних зон, а водіям та перехожим бути уважнішими та обережнішими.